збиралися їхати завтра до Києва, але вирішили написати електронного листа та телеграмою. І нам повідомили вже з Києва, що вони вже отримали наше письмо. І завтра наше питання буде розглядати на кабінеті міністрів для призначення, скоріше, нам нового глави адміністрації. Для того, щоб ми могли получити свої гроші, щоб вони підписали документи. Нагадаємо, 27 жовтня співробітники Новоодеської центральної лікарні перекрили трасу Н-24 через те, що третій місяць через звільнення голови Новоодеської райдержадміністрації не отримують заробітну плату. Глава району має поставити підпис на фінансовому документі. Люди приходять на роботу без куска хліба. Нам стидно, що ми просимо своїх батьків-пенсіонерів на дорогу гроші. Це вже в нас крик душі. Ми сьогодні зміни і всі покинули роботу, ті, що залишились на роботі, а всі поприходили з дому. Всі люди на робочих місцях, ніхто не покинув.